Вітаю вас, мої любі друзі. Вітаю в Україні. Сьогодні 27 січня, а вчора в мене був день народження. І я щиро дякую кожному і кожній, хто вітав мене вчора днем народження. Щиро вдячна за ваші побажання. Мені було дуже-дуже приємно. В моїй сім'ї, в моїй родині настрій не святковий. Але ж все ж таки традиції є традиції. Ми зібрались вузьким родинним колом за столом, намагалися посміхатися, намагалися підтримувати один одного і святкувати. Але сьогодні вранці я подивилася відео однієї молодої паночки, яка зараз втекла з окупації і не має змоги повернутися до рідної оселі, до рідного міста, до звичного життя. І так мені заболіло серце, що я вирішила іще раз зняти оцей фаленопсис, тим паче, що він розпустив свою першу квітку саме у мій день народження. Тож, якщо ви пам'ятаєте, минулого року оцей маленький підліток, це орхідея фаленопсис, назви якої я не знаю, яке в неї ім'я, але я отримала її у подарунок від однієї доброї, гарної людини, яка на сьогодення мені як сестра. То пані Світланка із Нововоронцовки. Був час, коли вони тікали з Херсонщини від війни. І я запросила їх пожити в квартирі своєї померлої мами. Тобто вони жили у місті Кривий Ріг. В той час, як в її хаті жили наші хлопці. Молоді хлопці, які відбивали Херсонщину від Рашистської Орди, визволяли Херсонщину. Так от вони жили в її хаті, а Світланка із родиною мешкала у нас. Коли наші Збройні Сили України відкинули Русню від її селища, вона негайно зазбиралася додому. То було вже напередодні зими, майже зимою. Я їй казала: Світланка, не поспішай. Не поспішай, все помівноване, дуже багато зброї, дуже багато снарядів, які не розірвалися. Та й Русня не так далеко, не поспішай, поживи до весни. Але ж ні, я розумію, я відчувала, як вона хотіла якнайскоріше повернутися у своє розбите орками село. Від'їжджаючи, вона подарувала мені оцього підлітка фаленопсиса. Подарувала мені просто так, за моє добро. Я посадила його в обрізану бутилку, типу закритої системи, там є крупні куски кори, як ви можете бачити, дуже крупні куски кори, і накиданий звичайний мох сфагном, нерізаний. Гілочками складала мох сфагном, перекладаючи крупні куски кори. Мені подобається саме така посадка у закритих системах, щоб там було якнайбільше повітряних карманів, щоб корені, веламен, щоб вони дихали. Цей фаленопсис має дуже красиві листя з такою буряковою заливкою. Красиво виглядаючі листячка, і з тієї сторони вони такі бордові. Розмір листя в нього зараз приблизно 12 сантиметрів, але це не міні-фаленопсис, ні. Міні-фаленопсиси мають листя у дорослому стані не більш ніж 10 сантиметрів. У цього фаленопсису будуть листя набагато більші. Розмір квітки в нього міді – 5 сантиметрів. Місяці два тому цей фаленопсис викинув квітконоса, і весь цей час він його ростив. І як бачите, перша квітка, вона відкрилася на мій день народження.
І почався розпуск другої квітки. Я не знаю, можливо, цей фаленопсис ароматний, але, як ви всі знаєте, аромат у орхідеї з'являється приблизно десь так на третій-п'ятий день квітування. Тож, поки що аромату і, як і ім'я, у цього фаленопсису немає. Для чого я вам це все розповідаю? Так це саме для того, щоб підтримати оту молоду паночку, молоду маму, яка народжувала у підвалі. Я можу лише уявити, яка складна доля випала на цю молоду людину. Навіть боляче про це розповідати. Тож ми повинні триматися. Ми мусимо триматися. Допомагати один одного, підтримувати. І доля складеться в нас все рівно як найкраще. Ми визволимо свою Україну ціною, дуже великою, складною ціною, ціною життя наших громадян, наших дітей, ціною розрухи, але ми вистоїмо, і все буде Україна. А ще у мій день народження мені посміхнулася оця моя манюня, оця Неофінетія. Звичайна китайська фурана, як на мій погляд, вона має найменші квіти із усіх Неофінетій, які я тільки-но бачила. От зараз я вам знімаю її при збільшенні у 2 рази. А так вона виглядає ось так. Але, що хочу вам сказати, що я несказанно радію цьому цвітінню, бо ця Неофінетія у моєму догляді знаходиться приблизно 5 років. І вона в мене ані росла, ані квітла, і я ніяк не могла зрозуміти, чому усіх квітнуть, усіх ростуть, а в мене ні. Так от, саме минулого року я зрозуміла чому. І про догляд своїх Неофінетій, що я поміняла, я обов'язково розповім вам у наступних своїх відео. Сьогодні лише тільки констатую факт, що ця красуня також привітала мене з моїм святом. Хоч я людина і вже доволі не молода, але в душі я все ж таки дівчинка, і я радію квітам, радію життю. Тому бажаю вам всім миру і здоров'я, витримки і наснаги. Головне – віри. Віри в те, що все є, було і буде. Україна. Тримаємось. Люблю, цілую. Пока.